Як показала минулорічна криза, мінімалізм, тобто життя з мінімальним рівнем споживання та відповідно відходами, можливо, на сьогоднішній день оптимальний варіант. І не виключно, що у такому підході до життя майбутнє. Випробувати на своїй власній родині цю теорію вирішив нью-йоркський письменник Колін Бевін, погодившись на незвичний експеримент. Цілий рік він, його дружина та дворічна донька жили без електроенергії, не користувалися транспортом, який працює на пальному, та майже нічого не купували, окрім продуктів харчування, вирощених в їхній місцевості. Про проблеми та переваги їхнього аскетичного життя розповідає документальне кіно «Людина без впливу на середовище», прем'єра якого відбулася в американських кінотеатрах 11 вересня. З подробицями Уляна Телюк. Я намагаюся жити згідно зі своїми цінностями. Основні правила Коліна Бевена – ніякого сміття, ніякого туалетного паперу чи одноразових памперсів. Не користуватися ліфтом в їхньому будинку, де вони живуть на 9-му поверсі. А також ніяких відходів, окрім тих, що можуть перегнити у баку з хрубаками. У фільмі ви бачите їх на продуктовому ринку, де вони розмірковують про купівлю баку з хробаками. І Мішель жахається, що їй доведеться жити з хробаками на кухні. А у наступному кадрі ми бачимо хробаків на кухні, які викликають захоплення в їхньої дворічної доньки. Хочеш побачити хробаків? Подивись, як вони повзують. Ой, а як ми переконаємося, що вони не повиповзають? Вони не виповзуть. Зачекай, тут же немає кришки. Давай закриємо. Ні, стривай. На них Ізабела дивиться. О, жива природа. Мама не дуже любить природу. Тато любить природу. Співрежисер та оператор Джастін Шейн каже, що коли вони вимкнули світло, Колін зробив гру з прання білизни. Ти будеш прати. Ти зробив воду занадто холодну. Ну, білизна в цій воді вже 3 години замочується. О, це цікаво. Давай, це як чавити виноград. Мішель спочатку до цієї ідеї поставилася скептично, але на диво та з грацією підхопила її та зрозуміла, що це шанс для їхньої родини стати ближчою один до одного. Протягом року Мішель Бевен робить ще більше самопожертв. Вона відмовляється від кави, оливкової олії та приправ, тому що вони не вирощуються там, де вони живуть. І Мішель їздить на роботу до редакції журналу на самокаті. Чим більше вона втягується в експеримент, тим більше змінюється. Вона ніби пробуджується, і певні речі для неї здобувають нову цінність. Я думаю, що найбільша річ для неї – це те, що вона починає відчувати себе ближчою до своєї родини. Габберт каже, що характер Коліна Бевена також починає змінюватися. Здійснюючи менший вплив на навколишнє середовище, він виростає як людина та активіст. Наприкінці фільму він перетворюється на освітянина. Через рік після початку експерименту світло вимкнено. І родина знову використовує холодильник та пральну машину. Але від деяких нових звичок вони вирішили не відмовлятися. Родина завзято їздить на велосипеді, їсть продукти, вирощені по сусідству, та немає телевізора. Вони сподіваються, що фільм та нова книга Коліна про їхній досвід розповість людям, що зміни деяких повсякденних звичок можуть зробити життя кращим, а заодно і врятувати планету. Уляна Телюк, Голос Америки.